У центрі Львова стріляли. Перед 7-ю вечора вівторка на перехресті вулиць Старицького та Єфремова неподалік Львівської політехніки щинилась перестрілка. Очевидці чули щонайменше 5 пострілів. Десь такі були пару хлопків. Я думала, то фейерверки, а то виявляється тут. Район у нас взагалі тихий. Ніколи такого не було. Бандити колись були між собою, але то було 92-3 рік. Насправді вже давним-давно такого нічого не було. Люди дуже спокійно тут живуть, пізно вертаються з роботи, ходять. Ніколи нічого не ставалося. Жодних коментарів міліція вчора не давала. Однак, за неофіційною інформацією, це була спецоперація. У такий спосіб УБО затримував групу кілерів. Під час перестрілки одного із них застрелили, чи то він сам випустив собі кулю в голову. Інший важко поранений і перебуває зараз у лікарні під пильною охороною. Мінівен перекрив дорогу. І під'їхала ще газелька і два мерседеси. І з нього повискакували міліція, і почалося, і зразу побігли до Ланоса, і почалася стрілянина. Загиблий був озброєний. Біля тіла та в машині ймовірних кілерів теж була зброя. Пізніше в інтернеті з'явилася інформація, що ці кілери нібито вже давно у розшуку. За ними довгий час слідкували, а вчора вирішили затримати зловмисників. Дійсно, на вулиці Єфремова, 10, працівниками УБОС. У МВС України у Львівській області при підтримці працівників ГУБОС проводилася операція. Крапка. Зараз проводяться оперативно-слідчі заходи, про наслідки яких ми поінформуємо громадськість, ну більше всього, що це буде інформувати Міністерство внутрішніх справ України, і ГУБОС проінформуємо найближчим часом. Більше начальник міліції не повідомив нічого, однак запевнив, громадськість ще буде вражена. Тим часом у лікарню швидкої допомоги, де зараз перебуває чоловік, який вижив, вартують працівники «Беркуту» і «Соколу». Сидять в ось таких білих мікроавтобусах, дехто гуляє по вестибюлю. Найбільше їх біля нейрохірургії, де й лежить пацієнт. Зараз його стан задовільний, повідомили у відділенні. Вогнепальним пораненням м'яких тканин голови. Тобто це є наскрізний, не проникаюче поранення. Кістки черепа та структури центральної нервової системи є незадіяні. Травма відноситься по категорії до легких. Про результат розслідування міліція обіцяє повідомити найближчим часом. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.